Оголилися заради доброї справи. Французькі пожежники роздяглися для фото благодійного календаря. Виручені з продажу кошти передадуть організації, яка допомагає вогнеборцям, які постраждали при виконанні обов'язків. Також календар є ілюстрацією мужності героїв, які ризикують власним життям заради порятунку інших. У серії пікантних кадрів красиві чоловіки позували як у напівоголеному вигляді, так і повністю без одягу. Зазначу, минулорічний календар з пожежниками став справжнім хітом мережі і мав великий успіх, тож автори сподіваються, що цьогоріч зможуть знову виручити чималу суму для допомоги вогнеборцям.